Я до чого? Що там з хором вірьовки, ну, відспівали, але на цьому ж... Відспівали це, до речі, для цвинтаря. Хоча, Ну, вони, до речі, може слухай, бути. вони відспівали власну, так би мовити, да, десь так це воно виглядало, тому що, ви ж розумієте, про що ви співаєте, виходите на сцену. А ще ж було безліч репетицій. Ну, та, Ну, не це безліч, ж не воно випадково 3-4, така якась да. штука, що каже Кошовий, заходьте, давайте тут про Гонтарєва смішна пісня «Горіла хата палала». Ну, є ж межа гумору, нехай собі жартує. А задіювати, це ж на бюджетні гроші утримуються хоровірьовки, треба розуміти. Тут історія така, що якщо... Державний хор. Ну, ми знову кажемо про те, що... Бо «Квартал» – це не державний хор. Ну, Дивись, там він може виходити голий на сцену. У мене є розуміння, я все більше і більше переконуюсь в тому, що, знаєш, є таке прекрасне слово «зрада». На все зрада, зрада, зрада. Та ну що ж зрада? Ні, мені здається, що тупості більше, ніж зради. От не бач, Давай 30 не бач зраду в тому, 30 секунд. Ну, де зроблено дурість. Тому що це тупо дурість. От у людини не вистачає мізків. Це не можна називати зрадою хору вірьовки легендарного, який реально знайомив, що б там не казали про Шарварщину, з українською піснею, костюмами світ. Не було інших методів. не було. І те, що вони зробили, це 30 дурість. секунд.